Мої шанування. Дев'ятий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності присвячений 30-му меморіалу пам'яті героїв Чорнобиля, який проходив у нашому навчальному закладі та на спортивному комплексі «Динамо» з 24 по 26 травня. «24 травня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулось урочисте відкриття 30-х міжнародних змагань з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля. Участь у ювілейному заході взяли голова ДСНС України Микола Чечоткін, президент Федерації з пожежно-прикладного спорту України Григорій Рева, заступник голови Львівського ОДА Ірина Гримак, мер Львова Андрій Садовий, керівництво територіальних підрозділів ДСНС та профільних вищих навчальних закладів, ветерани пожежної охорони, рідні та близькі загиблих пожежних героїв Чорнобиля, почесні гості міжнародних делегацій. Всім учасникам змагань я хочу побажати міцного здоров'я, великих спортивних досягнень, успіхів, всього найкращого. Нехай переможе сильніший. І зараз я оголошую 30-ті міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту, присвячені пам'яті пожежних героїв Чорнобиля, відкритими. Цьогоріч до гостинного міста Лева на міжнародні змагання завітали 11 команд, загалом 70 спортсменів, а саме команди з Болгарії, Молдови, Туреччини, Естонії, а також 7 кращих команд з Волинської, Львівської області, міста Києва, збірна команда України з пожежно-прикладного спорту, команда Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, Національного університету цивільного захисту України, Черкаського інституту пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля. Загалом спортивне змагання триватиме 3 дні. У програмі підйом по штурмовій драбині у вікно 4-го поверху навчальної вежі, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, пожежна естафета 4 по 100 метри та бойове розгортання. Першого дня змагань спортсмени випробували свої сили під час підйому по штурмовій драбині у вікно 4-го поверху навчальної вежі. І в особистому заліку показали такі результати. Перше місце – заслужений майстер спорту Андрій Присяженко, Україна, Львів. Друге місце – майстер спорту Роман Ломтакідзе, Львівська область. Третє місце – майстер спорту Сергій Негодюк, Волинська область. «25 травня на території спортивного комплексу «Динамо» проходив другий день 30-х міжнародних змагань з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля. Команди-учасники змагались у подоланні 100-метрової смуги з перешкодами та пожежній естафеті 4 по 100. «26 травня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулась урочиста церемонія закриття 30-х міжнародних змагань з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля. Участь у заході взяв Олександр Тарасов, віце-президент Федерації пожежно-прикладного спорту України, ректор університету Михайло Козір, керівництво територіальних підрозділів ДСНС та профільних вищих навчальних закладів, ветерани пожежної охорони, рідні та близькі загиблих пожежних героїв Чорнобиля. Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки разів ваша команда приймала участь у такого роду змаганнях і як сподобались вам змагання у нашому місті, у нашому навчальному закладі? У цьому році змагання ми беремо участь 10-й раз, оскільки наша команда займається цим спортом всього лише 4 роки, порівняно значно менше, ніж цей спорт діє в Україні. Змагання у Львові нам дуже сподобались, особливо великою честю було те, що метою змагань було вшанування пам'яті героїв Чорнобиля. За декілька хвилин закінчиться остання естафета 4 по 100. І ми будемо знати переможців 30-го меморіалу пам'яті героїв Чорнобиля. Результати будуть відомі за декілька хвилин. За результатами змагань перше місце посіла збірна команда України з пожежно-прикладного спорту. На другій сходинці – команда з Києва. І на третій – команда з Волині. Команда Львівського державного університету безпеки життєдіяльності встановила новий рекорд України у бойовому розгортанню. З чим ми вітаємо
капітана команди та всю команду загалом. Згідно традицій такого роду змагань, команда, що перемогла у бойовому розгортанні, повинна скупати свого тренера у ємкості з водою на очах у всіх глядачів та команд. Отже, Віктор Миколаївич, скажіть, будь ласка, які відчуття у тренера, що викликав, викохав команду, котра встановила рекорд України? Ну, відчуття двоякі. Перше, невдало виступила команда перші два дні. Хотілося б набагато краще, але спорт є спорт. Комусь здається, комусь ні. Але сьогодні команда показала те, на що здатна. І я думаю, воно ще й зв'язане з тим. Ми тут у Львові люди набожні. Вчора було Вознесіння. Я вчора на зустрічі з представниками говорив про це. Я думаю, з Божою допомогою. Дякую. Отож, ми зачимо вам нових спортивних звершень в майбутньому. Дякую. Дякую. Через два тижні вирушаємо на чемпіонат України в місто Чернігів. Тоді зачимо вам перемоги. Дякую. Дякую вам. Здоров'я, добра. Дякую. Міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті героїв Чорнобиля добігли свого логічного завершення. Кубки, медалі та грамоти знайшли своїх переможців. А учасники змагань роз'їхались по своїх країнах та містах, залишивши нам присмак спортивного азарту та прекрасних позитивних емоцій. Олександр Кузьміч, скажіть, будь ласка, які у вас були очікування від цих змагань і чи задоволені ви результатами? І які перспективи проведення таких змагань в наступному році, в подальшому? Ну і ніколи на цих змаганнях не відмінявся спортивний принцип. Мені дуже приємно, що в течение трьох днів були показані дуже високі результати, і в заключительний день молода зборна команда Львовського університету встановила рекорд України. Результати дуже високі, і це не може не радувати. Що стосується перспектив проведення подобних меморіалів, ви знаєте, що це вже 30-й меморіал, і я уверен, що ці традиції будуть продовжатися. І вже прийнято рішення Ніколаєм Олександровичем Чечоткіним, що наступний 31-й міжнародний меморіал буде проведений в місті Івано-Франковське, який до цього часу вже проводив 4 рази. Нових спортивних звершень, вдалого робочого тижня. Та пам'ятайте, навчальний заклад починається з кожного з вас.